«Запроси дитину на свята у родину». Така акція стартує на Тернопільщині. Небайдужих людей закликають прийняти дітей, які позбавлені батьківського піклування, в сім'ю на період різдвяних свят. Організовує акцію благодійний фонд «Майбутнє сиріт». Благодійний фонд «Майбутнє сиріт» в цьому році вирішив підтримати багаторічну акцію «Запроси дитину на свята у родину», яка була започаткована іншою громадською організацією «Братерство сиріт», але в зв'язку з певними умовами вже ми бачимо досвід минулих років, що діти, які виросли і вийшли з інтернатів, розповідають про цю акцію в минулому, що вона дала позитивний результат і вплинула на їхнє майбутнє. Тому ми вирішили в цьому році започаткувати цю акцію вже власними силами, волонтерами і реалізувати її на теренах Тернопільської області. Поки що ми взяли Бережанську школу-інтернат, Новосільську школу-інтернат. Ну і Тернопільський дитячий будинок при потребі. Ця акція, вона дає краще майбутнє цим дітям, які виховуються в інтернатному закладі. Це свого роду такий буде їхній наставник, це, можливо, ця сім'я, якщо зійдуться їхні певні інтереси, вона зможе цю дитину взяти під опіку, стати наставником, ну або ще інших формах підтримки цієї дитини. Координує акцію Ірина Вокалюк. Вона переконана, діти, позбавлені батьківського піклування, по-особливому потребують родинного тепла в період різдвяних свят. Щоб взяти участь в акції, потрібно в першу чергу зареєструватися, тобто це зателефонувати за номером, який вказаний в мережі інтернету, так що де ця вже сама реклама поширена, або якщо вони будуть бачити, можливо, інформацію на сітілайтах, або якщо люди в службах, безпосередньо в громадських місцях, де розвішана така інформація, побачить контакти і зареєструватися. Коли ми реєструємо людину, тобто в даному випадку я, так як я координатор акції, обов'язково має бути зустріч з цією людиною. Я розказую цій людині про умови самої акції, на який період, тобто триватиме акція. Ну, наперед забігаю, акція, вона має на меті участь дитини в сім'ї, в сімейному такому вихованні на період новорічно-різдвяних свят. Тобто тут має на увазі саме з 29 грудня по 15 січня. Проте ми розуміємо, що не всі сім'ї мають можливість от 2 тижні виділити для дитини, тому що в них є і свої справи, і робота, тобто якась професійна зайнятість. Тому ми врахували ці всі моменти і даємо можливість людям самому вибирати, чи це на 5 днів вони готові прийняти дитину, чи це може бути на 10 днів або на 2 тижні. І така сама форма, як також розподілення самого часу, я думаю, набуде ефективна. Крім того, ведеться паралельно робота з самими дітьми. Дітки розуміють, що вони в сім'ю йдуть не на весь період, не назавжди, а тільки на от конкретні свята. Ми залучаємо дітей з інтернатних закладів нашої області, в яких саме найбільша є кількість, і по їхньому бажанню. Тобто це від 1 класу по 11 клас. Дитина має можливість, знову ж таки, по спільному бажанні. Старатимемося якомога більше підбирати дітей за інтересами самої сім'ї. Тобто якщо сім'я, можливо, вже має своїх діток біологічних і є якісь уподобання в їхніх дітей, старатимося врахувати думку і таким чином дати можливість рекомендацію для дитини з інтернату, щоб вона попала саме в цю сім'ю. Тому що ми розуміємо, що коли найкраще є якісь спільні інтереси, спільні, можливо, хобі, налагоджуються набагато більше самі контакти. Сім'я обов'язково, яка звертається до нас в фонд, вона повинна зареєструватися і заповнити анкету. В анкеті більш детальніше ми дізнаємося про саму сім'ю, звідки вона, яка її професійна зайнятість. І коли вже бачимо, що немає ніяких розбіжностей, бачимо, що сім'я така, яка може взяти участь в цій акції, ми її направляємо в службу у справах дітей. Тому що ми спільно з службою реалізовуємо цей проект, цю акцію, і безпосередньо без їхньої участі вона би не змогла бути реалізована. Сама служба, вона вже повинна зробити акт обстеження майна тої сім'ї, яка безпосередньо зареєструвалася. Ну і крім того, сім'я повинна буде дати необхідні довідки для того, аби
мати можливість взяти дитину. Тобто це довідка про з наркодиспансеру, довідка з психлікарні і довідка про несудимість. Тобто це є таких три основні, але ці всі довідки вони в службу приносять. Тобто в нашому випадку у нас йде тільки реєстраційна і робота безпосередньо з самими кандидатами, які хочуть взяти дитину в сім'ю, і робота з дітками. Загалом на Тернопільщині нараховують 80 дітей, позбавлених батьківського піклування. Організатори акції «Запроси дитину на свята у родину» сподіваються, що ці дітки проведуть різдвяні свята у сімейному колі. Кожна дитина, вона насправді хоче відчути тепло, увагу, затишок сім'ї. Тому що все найкраще, все найцінніше, вона народжується з сім'ї. І сім'я, як то кажуть, є джерелом того, тої успішності, в якій дитина може зростати, досягати великих результатів. Насправді є дуже багато дітей, які, можливо, навіть і не задумуються про те, що таке сім'я. Якщо в них раніше цього досвіду не було, то треба розуміти про те, що дитина, яка ніколи не побувала в сім'ї, вона навіть не може знати, як це виглядає і що це таке. Для цього і ми робимо такі гостьові сім'ї, саме в період свят, де дитина має можливість побути в цій сім'ї, де вона має можливість побачити на іншу форму спілкування, взаємодії, де вона має можливість побачити все-таки адекватну, здорову функцію батьків, які виконують ті чи інші функції, тобто що тато робить, що мама робить. І це їм дає, як то кажуть, зміну в їхній свідомості, поглядів стосовно взагалі сімейної форми. Тому що я особисто бачу, коли діти зростають в сімейних формах виховання, їм набагато простіше і адаптуватися до життя, і вони, скажімо так, не настільки бояться йти самостійно в життя. Діти, які, на жаль, були відірвані повністю від сім'ї, у них проблеми практично в всіх сферах. У них і важко налагоджувати стосунки з оточуючими, їм важко знайти роботу, важко поступити в інститут чи училище і обрати для себе професію. Саме такі акції, вони дають можливість дитині справді відчути себе потрібною, значущою в цьому житті. І закликаємо просто людей не боятися брати дітей, щоб вони не боялися бути відкритими до цих дітей. Все-таки важливо, зауважу, що перед тим, як сім'я буде брати дитину, яка вже, коли вже повністю пройде ці всі етапи, обов'язково з нею буде проведена консультація саме по психологічних, вікових особливостях дітей-сиріт, дітей, які позбавлені батьківського піклування. Тобто, щоб вони розуміли, що ця дитина, можливо, віком та сама, як і їхня біологічна, проте, зважаючи на те, що вона виховується в колективному вихованні, в неї є дещо інший викривлений стан свідомості в зв'язку з тим умовом, в яких вона проживає. Тобто ми намагаємося батьків підготувати, щоб у них не було якихось таких побоювань, як з дитиною, і щоб не було таких випадків, тому що ми розглядаємо різні ризики, щоб там через два дні не подзвонили нам і не сказали, я перепрошую, але там з Максимком, чи можна його назад повернути. Тобто ці моменти ми хочемо вже в індивідуальній формі з кожною сім'єю, знаючи, яку будуть брати дитину, проговорити, щоб не було таких випадків. В Україні намагаються позбутися інтернатної форми виховання дітей на часі створення будинків сімейного типу і прийомних сімей. Держава підтримує такі ініціативи. Однак батьки, які планують усиновлення чи створення прийомних сімей, потребують спеціальної підготовки. Відповідне навчання проводить Ілона Трикоз. Його необхідність жінка усвідомила, як сама стикнулася з проблемами, коли прийняла дитину з інтернату. 4 роки тому ми усиновили дівчинку, і було дуже важко спочатку. Я дзвонила до своїх подружок, досвідчених мам, розказувала про якусь специфіку поведінки своєї дитини. Вони не могли мені нічого порадити, бо своїми дітьми вони не пройшли такого. На той момент якихось знайомих, прийомних батьків в мене не було. І вийшло так, що ми в Києві попали на таке навчання для прийомних сімей, і я побачила, що у нас дуже схожі проблеми. Дуже схожа специфіка поведінки в всіх прийомних дітей, тому що всі вони пережили травму і таким чином поводяться. Ми пройшли це навчання і почали застосовувати цей досвід, і це було як чудо для нас. Ми побачили зміни в своїй дитині, побачили, що це дуже результативно. Вже потім познайомились з іншими прийомними сім'ями і усиновителями тут, в Тернополі, і захотілося принести це сюди. Тому
Півтора року тому ми почали організовувати такі тренінги, запрошувати спікерів досвідчених, які самі є прийомними батьками. Прийомні батьки, в них є такі запитання, чого моя дитина бреше, чого вона краде, чому вона там погрожує вбити молодшого брата, чого б'ється головою об стіну. Ну, для нас це дико, там, можливо, хто з цим не стикнувся, але ми стикнулися з цим стикаються прийомні батьки. І дуже важливо зрозуміти причину цього, і потім, вже зрозумівши причину, розібрати там разом з психологами, з нашими тренерами способи вирішення конкретних проблем. А проблеми всіх у нас дуже схожі. Працівники благодійного фонду «Майбутнє сиріт» розповідають, після таких акцій зазвичай діти-сироти продовжують спілкуватися з родиною, яка їх приймала на різдвяні свята.